Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Забери меня к себе. Я так устал бежать за тобой вслед. Открой глаза, закрой лицо руками. Свет, я хочу увидеть свет между нами. Да. Важливий тільки голос. Сильний, проникливий, вражаючий. Дивись ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно щонеділі о 21:00 в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.